Трагедія сталася 12 серпня близько 6 години вечора. Вся родина, окрім батька і одного з синів, знаходилася на дворі. Завдяки цьому жертв вдалося уникнути, та будинок врятувати не встигли. Жінка вдома на дворі стояла, вон там біля воріт. Діти гралися, хто на річці купався, хто де. Тут раз жінка прибігає, кричить мені, будить мене, вставай, каже, хата горить. Розумієте? Я встав одразу в кладовку, пішов, тому що в мене там ход на чердак, щоб документи зняти з хати. Я туди вже відкриваю кладовку, все, і з даху все плам'я у кладовку б'є. Я не міг туди вийти. Першим помітив пожежу маленький Денис, який знаходився в будинку. Він одразу ж сповістив батькам. Мені хтось постукав у двері, я вкрив, то почало горіти. І хтось убігав, кертом горів. І малий убігать, мені каже, мамо, хата в нас горить. Дуже почав кричати. Ми почали кричати, хата горить. Хата з тої сторони, це сусідів є мила горіти. Врятувати вдалося лише дитячі документи, паспорти і водійські права. Я встигла одежду, три одежди на дитину схватити і документи схватити. Більше нічого, продукти в мене, усе погоріло. Наразі причина пожежі встановлюється. Орієнтовні прямі і побічні збитки, які було завдано, оцінюють приблизно в 300 тисяч гривень. І світла були, газовики були. Не впіймалося ні з газу, ні від світла, нічого. Підпал був, реально підпал був. Зараз подружжя з дітьми мешкають у маленькому сараї, де раніше тримали худобу. Прихистити їх, кажуть, нікому. Становище і справді безвихідне. Родичі у жінки то є мати, там теж будинок маленький, там нема де бути з п'ятьма дітьми. Тому що теж бідно живуть, там одна кроватка в них, живе там чоловік і жінка, ну нема де бути. Спимо у сараї, дві постілі наладила, діти, я сплю з дітьми на постелі, він на землі сплять. Ми тепер спимо в сараї, нам тяжко там. Холодно, повзує щось по нами. Я вже два тижні тут живу, в мене ніякої допомоги. Я зверталася на сільську раду, я всяду. Я говорю, що дайте мені до зиму перебути якесь житло. Я вся десь звертала. Нема. Вони говорили мені, на жовтень місяць аж буде допомога. Я не можу, я не знаю, що мені робити з дітьми, куди мені ще більше звертати. Родина Каналощів не може здолати проблему самотужки. Погорільці потребують допомоги і коштами, і одягом, і харчами. Тому звертаються до всіх небайдужих по допомогу.